Протягом минулих вихідних на Буковині сталися дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них – зі смертельним наслідком. Так, 22 червня неподалік села Мошанець трапилася аварія з потерпілими. Водій автівки не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. У результаті травми отримав кермувальник та троє пасажирів. Постраждалих госпіталізували. Того ж дня ще одна автопригода трапилась у селі Зелений Гай. 21-річний чоловік, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної дистанції та зіткнувся з транспортним засобом «Фольксваген Гольф». Унаслідок зіткнення водій автомобіля «Фольксваген» отримав травми, несумісні з життям. Тривають досудові розслідування.